Добрий вечір, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Дуже-дуже приємно, що ви знову завітали до нас. Здоровенькі були, малята? Мур-мяу! Даринко, до речі, ти знаєш, що сьогодні 23 серпня. Так. А 23 серпня в Україні відзначають День державного прапору. Звісно, сьогодні свято, так і є. Державний прапор є символом суверенітету України. Прапор виник ще за язичницьких часів. Угу. Українці дуже шанували свій прапор. Вони завжди захищали його під час бою, правильно? Так, все вірно. І це дуже була велика честь нести прапор. Його несли найсміливіші і наймужніші люди. О. Так, все вірно. Угу. А під цим прапором українці йшли на проголошення самостійної України і до перемоги. Це прапор миролюбства. Молодчина. А ще державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Ці кольори не випадкові. Тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, без якої не було б життя. Не дозрів би хліб – це колір ясного та чистого неба. А жовтий колір – це колір вогню, жовто-гарячого сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, хліба та зерна. Це символ достатку українського народу. Гідність прапора захищається як у самій країні, так і за її межами. Зневага до прапора розглядається як посягання на честь нації та держави. Святкування Дня державного прапора в Україні спрямовано на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України, виховання поваги громадян до державних символів нашої неньки України. До речі, а я і віршик знаю про прапор. А ну ж розкажи, цікаво. Слухайте, малята, і ти, Даринко, слухай. Прапор нашої України має колір жовтий і синій. І повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. О. Який гарний віршик. Дякуємо тобі, Кицику, за нього. Дійсно, про прапор. І ми будемо сподіватися на те, що все-таки ці два кольори – жовтий та блакитний – принесуть мир на нашу Україну. Ну що ж, ось так поговорили про прапор трішки. Пропоную перепочити за переглядом гарного мультика. Ну що ж, малята, дивимось залюбки. Гарний-пригарний мультик. Thank you.
Oh.
Що ж, малята, ми сьогодні всі українці відзначаємо День державного прапору. І я хотів би запропонувати вам, щоб ви намалювали свій улюблений прапор. Може маленький, може великий, може він на будинку стоїть, чи десь в полі, чи може його тримає якийсь герой в руках. Але обов'язково, так, Кицику, але обов'язково, щоб він все-таки був наш, український, із кольорами блакитним та жовтим, так? Угу. А ми ще раз вітаємо усіх малят і дорослих з цим чудовим святом. Так, Кицику, і я приєднуюсь до всіх твоїх вітань. Зі святом вас, будьте справжніми патріотами, а поки що, мої любі, лягайте спатки. Солодких снів вам. Бувайте, хлопчики та дівчатка. Мур-мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!